Друзі, привіт! Пам'ятаю ті жовті бочки з квасом і черги людей з 3-літровими банками. І це був найкращий напій у літню спеку. Сьогодні ділюся рецептом саме такого легендарного бочкового квасу із цикорію. Він виходить пінний, насичений і освіжаючий. І це справжня насолода. Рецепт максимально простий, і за декілька годин ви отримаєте чудовий газований напій. І, до речі, він вийде в рази дешевше магазинного. Перелік інгредієнтів на екрані, а також залишу в описі. Беру 2 літри теплої кип'яченої води, температура приблизно 35-40 градусів. Додаю цукор 8 столових ложок, далі цикорій 2 столові ложки, лимонна кислота приблизно 2 третини чайної ложки і сухі дріжджі 1 чайну ложку. Все це добре перемішую для того, щоб всі інгредієнти розчинилися. Як бачите, підготовка займає буквально 2-3 хвилини. І тепер беру 2 чисті пластикові пляшки і наливаю туди квас. Дивіться, друзі, я наливаю не доверху, для того, щоб коли почнеться газоутворення і дріжджі запрацюють, щоб було більше місця у пляшках. І ось, друзі, додаю родзинки, витискаю ось так, бачите, доверху майже квас, щільно закриваю пляшки кришками і ставлю у тепле місце на 2-3 години. Ну і ось, друзі, подивіться, пляшки повністю стали рівними. Це означає, що квас готовий. І тепер ставлю його до повного охолодження у холодильник. Ну і ось, друзі, подивіться, як апетитно виглядає цей домашній квас. Напій вийшов неймовірно бадьорим, пінним і насиченим. І смак його дуже схожий на той квас, який продавали в жовтих бочках. Ну і як ви побачили, готується він із максимально бюджетних інгредієнтів. Обов'язково спробуйте приготувати, адже це простіше, ніж сходити в магазин. Напишіть у коментарях, чи застали ви ті самі жовті бочки. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому рецепту і рятуйтеся від спеки смачно. Миру і всього найкращого вам, друзі. До зустрічі!